Як під час карантину працює електротранспорт Миколаєва та Миколаївський академічний художній російський драматичний театр, дивіться у випуску. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. До 10 людей у салонах електротранспорту. Таких обмежень дотримуються пасажири та водії у Миколаєві. На зупинках вишиковуються в черги. Кінцева зупинка 6 та 10 трамваїв «Промзона». Тут вже зібралася черга. Близько 20 людей чекають на трамвай. На зупинці працює контролерка Катерина Ткачук. Вона слідкує за кількістю людей, які заходять до салону. Роботу розпочала о 7 ранку. Ми в трамвай повинні пустити тільки 10 чоловік. Ми слідкуємо за цим і згідно правил сажаємо, закриваємо двері, уїжджає трамвай, а люди займають очередь і згідно очереді вони садяться в вагон. На наступній зупинці, якщо хтось вийшов, сідає одна людина, значить одна людина. Вийшло дві людини, сідає дві людини. Якщо ні, вагон просто проїжджає. Зайняла чергу Ольга Храпова з 5-річною донькою. Жінка говорить, подібні заходи схвалює. В першу десятку черги не потрапила. Не встигну. Я буду, напевно, на другому чи навіть третьому їхати трамваї, але треба почекати. Будемо чекати. Поспішаємо, але чекати треба. Що робити? Маски є, все є, ми підготовлені. Зайняв чергу і В'ячеслав Зелінський. Каже, правило 10 у салоні значно обмежує можливість пересуватися містом. Я пробував їхати там, в районі школи, Будьоного. Жоден трамвай не зупинився. Навіть для інвалідів з паличками. Довелося піти на проспект через маршрутку. По 10 в трамвай – це мало. Ну, добре, якщо в маршрутку ще. А для трамвая це мало. Важко. Ось людям зараз дістатися, а мені ввечері добиратися за межі міста. Усього протягом дня містом курсують 45 трамваїв та 46 тролейбусів. Додатково виведено 3 одиниці трамвайних вагонів, 3 одиниці тролейбусних вагонів. Організовано 4 тролейбуси за маршрутом Тернівська розвилка, Пушкінське кільце для вивозу мешканців мікрорайону Матвіївка. По лінії працюють контролери на таких великих зупинках, там є ринки, проспекти, тобто намагаємося охопити майже все місто, десь близько 100 осіб додатково виведено на лінію. До центрального 10 чоловік. Після півгодинного очікування зайняв місце у трамваї Анатолій Чудієвич. Ситуація нікудишня. Ситуація нікудишня. Суцільні незручності. Ось як добиратися на роботу, як добиратися з роботи по 10 осіб, якби хоча б сидячі місця займали. Протягом дня за дотриманням карантинних норм в електротранспорті слідкували співробітники патрульної поліції. За інформацією речника патрульної поліції Віктора Кирєєва, у 90% випадків порушень не зафіксовано. Патрульні протягом дня зупиняли як і тролейбуси, перевіряли трамваї. В принципі, водії трамваїв та тролейбусів виявилися більш вихованими, ніж водії маршрутних транспортних засобів. Злісних порушень, в принципі, не виявлено. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. 2 тижні без газу. Мешканці 5 квартир у будинку на Пограничній 78Г залишилися без послуги через опломбовану трубу. Як люди справляються в нинішніх умовах та кого вважають винним у ситуації, знають наші кореспонденти. Катерина Тихонова живе у цьому будинку з 1973 року та такого тривалого відключення газопостачання не спостерігала. Аби готувати їжу та гріти воду, придбала електроплитку та кип'ятильник. Каже, користування електроприладами займає вдвічі, а то й втричі більше часу, ніж зазвичай. Кип'ячу воду і гарячу воду вливаю в кастрюлю невелику, для того, щоб зварити трошки якогось чи суп, чи каша якась. Готується дуже довго. Плитка на 5 цих самих, ну, готується довго і не дуже смачно. 350 стоїть, коштує плитка, 100 гривень коштує кип'ятильник і 200 гривень удлінитель в плиті. Так живемо.
Мешкає жінка з сином Русланом. Чоловік розповідає, аби прийняти ванну чи поголитися, доводиться чекати близько години, поки нагріється вода. Для цього відрами наповнюють залізний господарський таз. Вот эти электросчетчики, они очень чувствительны. Через каждые там 3-5 секунд щелк-щелк-щелк-щелк. Вот получается посредством того кипятильника, удлинителя, мы подсоединим, введем его сюда, подсоединим в розетку, допустим, 1,5-2 ведра воды, поставили и кипятим. Это минут 50, за 50 больше минут, неизвестно, ну, может быть, час. Ну, приблизительно, я говорю, 50 минут для того, чтобы, допустим, начало уже не просто паровать, а уже как бы тенденция к закипанию. Горячий. И начинает, да, уже начинают уже пузырьки подниматься. Наталія Бизова живе з чоловіком на 5-му поверсі. Розповідає, позичила у сусідів мультиварку, аби готувати їжу. Крім того, залишилися без опалення, адже користуються індивідуальним котлом. Дуйчик у нас ще в квартирі стоїть, тому що холодно, учитывая у нас індивідуальне отоплення. Ви бачите, котел, який холодний з водою. Значить, ще ми будемо за дуйчик, ми включаємо, тому що холодно, хоч немножко какой-то такой, тому що мінуси ці все время були. Ми приходили включати дуйчик для того, щоб прогрітися. Залишилася без газопостачання і Ольга Єніна. Жінка впевнена, газ вимкнули через заборгованість сусідів з 4-го поверху у розмірі 12 тисяч гривень. Каже, про це їй натякали газівники. Жінка зверталася до сусідів з проханням сплатити борг, аби газопостачання повернули. Проте ті на контакт не йдуть. Чому ні з ким не заваривати? Я все оформила, за газ оформила. Все, на днях підключать газ. До свидання. За нашими спостереженнями, вони неблагополучна родина, як ми розуміємо. Вони нікого не пускають, з нами не спілкуються, в основному розмовляють нецензурною лексикою. Телефоном старший майстер служби експлуатації мереж акціонерного товариства «Миколаївгаз» Микола Дзюбан розповів, відключення газопостачання з боргом не пов'язане. У під'їзді стався витік газу. Для того, щоб цей витік усунути, вони його локалізували. Вони відключили стояк. Наша служба усунула цю аварійну заявку – витік. Але для того, щоб пустити газ по стояку, ми за правилами ПБСГ повинні зробити контрольне опрасовування цієї ділянки газопроводу за допомогою приладу. Ми приєднуємо прилад в квартирі, і прилад фіксує падіння тиску. Тобто у когось щось або прочинене, або десь є на якомусь з краників витік, який треба усунути. Ми не можемо потрапити в деякі квартири для того, щоб все це перевірити. За словами газівника, послугу поновлять, коли співробітники «Миколаївгазу» матимуть доступ до усіх квартир. «Миколаївгаз» повинен усунути цю аварію негайно і максимально на протязі 12 годин. Але відповідно до кодексу газорозподільних систем, з метою безпеки життя людей, підключити газопостачання вони мають лише тоді, коли буде доступ до всіх квартир або по стояку, або по всьому будинку, ну, в залежності від того, яка там система газопостачання. Якщо люди бажають, щоб побистріше в них було підключено газопостачання, їм потрібно між собою домовитись, що в такий-то день, в такий час вони всі нададуть доступ представникам газопостачальної організації до квартир. Тоді після цього, як домовляться, зателефонують «Миколаївгаз», і вони будуть повинні прислати бригаду, яка проведе підключення газопостачання до будинку. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Під час карантину Миколаївський академічний художній російський драматичний театр показує вистави минулих років на своєму сайті. Я ж люблю свободу. Веселіться з літом, з телесником, що тільки хочеш. Всю силу лісу і води, і гори, і воздуха порожи з собою одно. Ну, обходи людські етапи. Театр працює в репетиційному процесі, зараз відбувається постанова нових прем'єрних вистав і є можливість поспілкуватися з нашим творчістю, з нашими виставами, зайти на офіційний сайт театру, театр.org.ua і подивитися вистави минулих років, які в відкритому доступі, в онлайн, і подивитися такі яскраві роботи, як «Лесова пісня», як «Дракон», «Дядя Ваня» та багато інших вистав, а для малечі
на наступному тижні теж буде можливість подивитися онлайн вистави Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Вистава ця «Кам'яна квітка», це буде вистава «Попелюшка», і ну, зараз ми обробляємо ці архівні відео. Ми хочемо зауважити, що всі квитки, які були придбані раніше, дійсні на вистави по завершенню карантину. Більше новин о 19:00. Побачимось.